Спеціальність «Автомобільний транспорт», сферою діяльності якого є автомобільне господарство, і його основний об'єкт – автомобіль, у наш час важко переоцінити. Адже сучасне життя не можна уявити без цих машин, які повсюдно нас оточують. З кожним роком їх число збільшується, а значить, з кожним роком збільшується потреба у фахівцях автомобільного транспорту. Для задоволення потреби у фахівцях відокремлений структурний підрозділ Любешівський технічний фаховий коледж Луцького національного технічного університету оголошує про підготовку фахових молодших бакалаврів за освітньо-професійною програмою «Автомобільний транспорт» спеціальності «Автомобільний транспорт». Ви зможете стати фахівцями в області технічного обслуговування та ремонту автомобілів, надавати послугу з ремонту, навчитися успішно керувати сучасним автотранспортним підприємством. У процесі навчання здобувачі освіти отримують ґрунтовну загальнотехнічну підготовку з вивчення механіки, креслення, технології металів, електротехніки та спеціальної підготовки з вивчення теорії робочих процесів і конструкцій двигунів, автомобілів, технологічного обладнання для виробництва, технічного обслуговування, діагностики автомобільної техніки та організації автомобільних перевезень. А також мають можливість отримати досвід роботи з сучасним обладнанням для діагностування, обслуговування та ремонту автомобілів на провідних підприємствах автомобільної галузі району. При підготовці студентів використовуються спеціалізовані кабінети, лабораторії та майстерні коледжу. Вдосконалення професійних умінь і навичок за фахом, закріплення, розширення та систематизація знань на основі вивчення спецдисциплін є основними задачами при проведенні навчальних практик зі студентами. Виробнича та передипломна практика проводиться на АТП та СТО, на яких застосовують новітні технології та які оснащені сучасним технологічним обладнанням та інструментом, діяльність яких відповідає профілю спеціальності студентів. Після закінчення навчання випускники можуть працювати в державних та приватних підприємствах автосервісу, в технічних службах автотранспортних і авторемонтних підприємств, в транспортних цехах заводів, станціях технічного обслуговування. В подальшому випускники спеціальності мають можливість продовжити навчання у Луцькому національному технічному університеті та у інших вищих навчальних закладах 3-4 рівня акредитації, де отримують вищу освіту. Запрошуємо до нас на навчання!